що сьогодні продовжується на основі меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який підписав президент України, продовжується реформа Петра Порошенка і Ульяни Супрун в медицині, де масово закриваються лікарні, де масово виїжджають з України лікарі, де люди не можуть отримати медичну допомогу в повному обсязі без грошей. Соромно. Взагалі-то закриття лікарень – це повноваження місцевої влади, яка й раніше могла це робити. Насправді ж реформа медицини дозволила зробити величезну частину медпослуг безкоштовними. В лікарнях на первинці в рази збільшилися зарплати, а на вторинці в лікарень, що відповідально готувалися, збільшилося фінансування. І це лише за 3 місяці, адже реформа вторинки стартувала лише в квітні. Звісно, ще залишилися проблеми та недоліки, але Тимошенко про них не знає, а придумує страшилки. Таке враження, що вона взагалі не буває в українських лікарнях і не знає, що там відбувається. Соромно. Вот вы подумайте, для чего нужно собрать сейчас депутатов на внеочередную сессию? Для того, чтобы они подтвердили ту декларацию, то есть ратифицировали Верховным Советом декларацию, которую они подписали сейчас с МВФ, в которой полностью мы теряем свою независимость по всем направлениям. Соромно. Співпраця з МВФ означає, що ми мали проблему, а ми їх маємо не одну. Визнали її нарешті і тепер можемо продовжити реформи і почати жити краще. Як? Ну, наприклад, нормально витрачати гроші з бюджету. На лікарні, а не пусті ліжка. На дороги, а не ями. На освіту, а не на профанацію. Розвиватися і жити краще. Але схоже, що Олександр Качний хоче не так. А як на Росії? Соромно. Эти все коронавирусы, там, где благодать Божия действует, они просто там не могут передаваться. Соромно. Очевидно, церковний чин не пов'язаний з Божою благодаттю. Адже як тоді пояснити, що диякон Новинський підхопив COVID-19? Жарти жартами, але насправді вірус поширюється в будь-яких місцях скупчення людей. Так, деяконе Вадиме, в церкві також. Чи забули, як у Києво-Печерській лаврі заразилася ж понад 100 людей? Соромно. Підхід наглядової ради виключно ціна. Соромно. А тепер урок для депутата. По-перше, на будь-якому тендері можна вибирати переможця не лише за ціною, а й, наприклад, за якістю. По-друге, у наглядової ради компанії немає жодного підходу до тендерів, бо вона ними просто не займається. Сідайте, Олександр, вам двійка за відсутність знань. Вам має бути соромно. Хто б має проконтролювати, є людині 21 рік чи ні? В даному законопроекті це контролює оця комісія, яка буде сидіти в Києві, а не поліція. Тобто поліція не має права перевірити документи. Соромно. Поліція і не повинна перевіряти документи. Це мають робити організатори азартних ігор. Так само, як з купівлею алкоголю чи цигарок, саме продавець має запитувати ваш вік і просити паспорт. Допустять до гральних автоматів молодших, ніж 21 рік, отримують штраф на 2 мільйони гривень. Політики колись навчаться критикувати без брехні? Соромно.